Куди зник пам'ятник Петровському? Єдине, що наразі лишилося від бронзового велетня на привокзальній площі – це пара чобіт на постаменті. Яка доля очікує пам'ятник, що коштує більше 2 мільйонів гривень? Та як тепер називатиметься відома Дніпропетровська Петрівка, дізнавалася Марія Козлова. Ленінопад скінчився, прийшов і час Петровського. 29 січня на площі перед вокзалом зібралось близько сотні активістів, завдяки зусиллям яких бронзовий велетень пав. Єдине, що наразі лишилося від фігури політичного діяча СРСР, або, як його називають у народі, ката – чоботи. Величезна попелюшка втекла та загубила чобітки. Чи, може, Дніпропетровськ вирішив доєднатися до нової всесвітньої тенденції і собі звів пам'ятник взуттю? Питання для необізнаних. Місцеві знають – це залишки комуністичного минулого, якого наразі намагаються позбутися в Україні. За фактом незаконного демонтажу пам'ятника відкрито кримінальне провадження. З 1976 року бронзовий Петровський знаходився на балансі Кіровського районного комунгоспу, тепер центрального. Після того, коли це стало общедоступна інформація про те, що він був демонтирован, ми заактивували даний процес, обратились в Дніпропетровський городський совет з просьбою об определении нового баланса держателя. Почему? Потому что обговаривалась идея там формирования каких-то музеев посткоммунистических и так дальше, и так дальше, и так дальше. Это точно не уровень районной власти, это уровень городской власти. Реально восстанавливать его никто не планирует. На балансе он отчислится, и нам его, безусловно, нужно передать для того, чтобы горсовет потом определился с его дальнейшей судьбой. За останньою оцінкою, бронзова фігура коштує близько 2 мільйонів 300 тисяч гривень. Відразу й не скажеш, особливо тепер. Зараз ця статуя більше нагадує величезний труп. І якщо його подальша доля остаточно невідома, то що буде з його молодшим і меншим товаришем – бюстом, що був біля заводу, вже ясно. Ось так раніше виглядала площа перед управлінням заводу «Євраз». Він же Петрівка. Тепер тут, ймовірно, буде клумба. Бюст ми зняли на планову реконструкцію. Происходило це около тижня назад. Після відновлення бюст буде передано в музей. Колишній Брянський завод – перше велике підприємство у Катеринославі. Так вийшло, що Петровський дав своє ім'я і заводу, і місту. Відлуння від цього і досі. Офіційна назва підприємства сьогодні – «Євраз ДМЗ імені Петровського». Тож, чи залишиться в народі слово «Петрівка»? Ну, я думаю, ті роботники, які на ньому працювали, це взагалі як би не коснулося. Ну, а молодь – вполне можливо, чому б і ні. Думаю, що не скоро. Знаю, ну а зачем переименовывать? Это такие лишние деньги у государства нашего есть. Ну, я думаю, тем людям, у которых даже есть фамилия Петровский, Петровская, по такому поводу декоммунизации нужно тоже менять паспорта и фамилию. Думаю, если перестану, то очень скоро. Петровський біжить з міста так швидко, що аж чоботи губить. Єдине, що від нього лишилося певного – кінцівка у назві міста. Та Дніпропетровськ має наміри скоро і її відкинути. Марія Козлова, Дмитро Большак, Тарас Іванов, Олександр Височин, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.